Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Коли ми дивимося на велику медведицю, то вона нам вказує на полярну зірочку, так? І коли ми дивимося на велику медведицю, що ми бачимо? Якщо від полярної зірочки провести лінію до великої медведиці, так, через дві зірочки вона так поєднується, то ми бачимо, виходить, такий гачок. І якщо ми дивимося на велику медведицю літом, осінню, зимою, весною, то ми той гачок бачимо в чотирьох положеннях. Чотири положення. Раз, два, три, чотири. І якщо ми це з'єднаємо в єдине ціле, то ми отримаємо свастику. Сва – небо. Ну а що таке тика? Що таке тикати? Що таке годинник тікає? Так? Що таке тікати? Це, власне, рух. Тобто, власне, ота велика медведиця, вона рухається, і ми получаємо, власне, один з наших сакральних символів. Один з наших сакральних символів – свастика. І коли ми дивимося на цей символ, то в нас всередині включається і посилюється, активуються оті небесні енергії от до того руху, великого руху небесного. Є свастика в одну сторону, і є свастика протилежна в другу сторону. Одна творяча, а друга руйнуюча. Чи є це погано, чи є це добре? Ну, а коли? Що нам треба? Усе має своє місце і час, як говориться в карбах. Так? То, відповідно, коли нам треба від чогось очиститися, то нам треба руйнуюча сила. Так? І ми можемо використовувати свастику, власне, яка крутиться проти годинникової стрілки. А коли ми, власне, щось створимо, так, то ми беремо свастику, яка крутиться за годинниковою стрілкою, за сонцем, посолом. І так в обрядах ми ходимо посолом, так, рухаємося по годинниковій стрілці. І так, коли я провожу вінчання, то так само на завершенні цього великого обряду, світлого, прекрасного, це неймовірно. Був такий випадок, запросили мене просто гостем, запросили на одне весілля. І там в ході, власне, ми спілкувалися, і один чоловік каже: ой, ви так цікаво розказуєте, такі речі цікаві, такі мудрі. Давайте, я вас прошу, скажіть пару слів, привітання молодятам, я вам зараз дам слово, дам мікрофон. І кажу: та добре, безперечно, я з радістю. І, власне, я почав бажати, я не просто почав бажати, я, власне, взяв уривок тексту з вінчального обряду. І, тобто, я спочатку побажав, привітав, а тоді, власне, так вплів в це привітання, вплів в цей уривок. Люди плакали. Розумієте, сльози повиступали. І той чоловік, що запросив, він каже: Боже, як ви вас сказали? Ну, сльози на очі, от, не повірно. Тобто це тільки частиночка, це фрагмент тексту невеличкий. А що говорити про весь обряд? То неймовірно, то просто неймовірні речі. Навіть якщо брати такі деталі, так, як відуюча людина, що проводить цей обряд, бере цей пензлик, макає в мед, і молоді губи змащує медом перед першим поцілунком. Ви розумієте, це аби життя було солодке, як мед. Аби кожний цілунок, це програмація, яка йде програмування, на що? Кожен раз, коли молодий потім буде, ну, вже не молодий, а потім чоловік, так, мужчина, буде цілувати свою жінку, в підсвідомості у нього буде оцей смак меду. І це благословення богів медом, солодком, щастя, смак щастя, мед. Або потім вже в кінці обряду також молодята беруть горшки і п'ють молоко з медом, цурицю освячену.
теж, аби в них життя було солодке, як мед, світле, як молоко, і багате, як масло масляне. І вони випивають, а тоді ті горшки, два горшки, розбивають власне об символічний камінь латиш. Розбивають і говориться, що хай розіб'ється два, аби з'єдналося в одне. Подумайте, наскільки це кожне слово, як воно важить, як воно значить. Так? А потім бояри, ну тобто то, що зараз називають дружка і дружба, так? Боярини, бояриня, вони мають позбирати всі ті шматочки розбитих тих глечків чи горшочків, так, і піти до води, до річки, і відпустити з молитвою до Дани Матінки, знову ж таки, з проханням: «Дано Матінко, змий все гостре, обмий всі кутики». Розумієте? Аби не було нічого гострого в їхньому житті. Аби не було чим поранитися, чим поранити один одного. Щоб змити всі ті кутики в душах їхніх, бо вони з тих горшків пили. І там їхня інформація. І от вода то змиває і стирає. От, і залишається просто, розумієте, вже обшліфовані такі шматочки, власне, які через воду поєднуються знову ж таки в єдине ціле. А потім я беру молодят за руки і їм руки зв'язую рушником вишнем. І, ну, так далі, чим довше вони в тому з тим рушником ходять, тим краще. Хоча б там кілька годин. І вони потім так за столом сидять. Що це? Ви пробували з кимось ходити за руку? Просто за руку. І не відпустити його ні на секунду. А тут зв'язані руки. Тобто це вже йде налаштування, аби двоє рухалися, робили все, відчуваючи одне одного. Відчуваючи, що хто хоче, хто куди рухається і так далі, так далі, так далі. І тоді я беру їх за ті зв'язані руки, так? Ну, вже обручки вже на пальцях, обручки вже на руках, освячені, знову ж таки, вогнем святим, так? І вони, знову ж таки, вони спочатку зв'язані, ті обручки. І я так на такому гарному такому кольоровому такому смужці, так? Ниточці, шнурочку над вогнем освячую, і тут спалюється цей шнурочок. Тобто, і відповідно, ті обручки вже поєднані вогнем. І ті обручки вдягаються. Вони самі собі вдягають. Не так, як в християнській церкві піпу вдягає їм на руку. Бо що це означає? Це, знову ж таки, це палець, це фалічний символ. Розумієте самі, так? Тобто, символ прутня. Так, чоловічого. А цей, власне, четвертий палець, він відповідає за взаємини. Тобто, коли він закритий обручкою, це значить все. Людина закрита для інтимних стосунків, для близьких стосунків з усіма іншими. Вона закрита вже іншою людиною, своєю парою. І, відповідно, обручка – це символ лона жіночого. Це символ йоні, як індуси кажуть, там на санскриті. І хто може до йоні одіти на прутня? Звісно, тільки пара. Тільки моя пара. Ну, а в християнській церкві то робить священник. Ну, то ви розумієте, що відбувається. Тобто, символічно він обидвох їх. Спочатку її, потім його. Значить, навпаки. От. Ну, та й взагалі, якщо там входити, аналізувати обрядове навіть одіж, то там також волосся просто стане дибким від тих всіх символів, так? Отож, власне, різниця, так?
в християнському обряді священник їм бажає, аби вона була така плідна, як Ребека. Ребека була безплідна. А чоловік Ребеку продав два рази, як проститутку. Одному царю, потім другому царю. Підложив. За вигоду, звісно, та, за велику вигоду. І там в Біблії описується, скільки він отримав там всякої там скота, там птиці, там золота, гроші і так далі. Тобто нам пропонують, аби наші жінки були проститутками. Повіяно. А їхні чоловіки, аби їх за гроші віддавали. І щоб вони були безплідні, як Ребекка. Ну і там, ну а відповідно чоловікам пропонують, щоб вони були. Далі там треба читати Біблію. І там всі деталі. Не хочу на тих деталях відповідатися. Перейдемо, повернімося до нашого світлого обряду. І тоді, коли в них вже зв'язані руки, так, вони вже повінчені, так, з'єднані. Тобто під час вінчання з'єднуються не просто дві душі в єдину сім'ю. Це з'єднуються два роди, дві карми, дві долі, дві родових карми, долі двох родів. Це неймовірно така, розумієте, несамовита така процедура, скажімо так, дійсно. І ось тоді я їх беру за руки, так? Тобто це знову ж таки символ, що їх веде відуюча людина, їх веде в мудрість, так? Їх ведуть боги по життю. І веду їх за годинною стрілкою посолом, так, навколо обрядового багаття. І відповідно з прославлянням богів рідних. Слава рідним богам, у триглаві з богами єдині і так далі. Так? А тоді це дійство завершується взагалі таким неймовірним кроком. Тобто молодий має взяти молоду на руки, при тому, що їх руки зв'язані. Він їх має взяти, а я зв'язую сильно. Бо це знову ж таки кожна посвята, а вінчання це от нас посвят. Кожна посвята, вона йде на межі смерті і життя. Іде випробування. І помирає старе, а народжується нове, так? З хлопа має народитися мужчина, муж в чині, а з дівчини має народитися жінка, лада Богородиця. І ось він її має взяти на руки, так якось, при тому, що вони зв'язані, має тримати її, так? І, відповідно, ще тричі переступити з нею через багаття, перейти через багаття. І тут, знову ж таки, ще раз іде єднання вогнем. Тобто на Купайла, коли пригають через багаття, там спочатку йде очищувальний ефект. Так? Тобто, коли можна пригати там з подружками, з друзями, так? Іде, знову ж таки, випробування, наскільки міцно ми тримаємося один за одного, так? З соратниками своїми, з друзями в одній справі, так? Наскільки ми можемо разом. Однак, це пригається ну, один-два рази. А три і більше рази, то вже можна пригати лише зі своєю парою. Бо то вже тоді, вже після очищення йде єднання вогнем. І було багато історій, що власне по невігластву, по незнанню, отак брали, пригали, розважаючись, просто розважаючись. І все. А потім рушилися їхні сім'ї, рушилися, бо вони вже мали сім'ї, там були різні випадки, і вони мали зійтися докупи, бо вони вже були поєднані, вони ніч не могли зробити. Все. Тож треба, власне, підходити уважно, думаючи, так осмислювати нашу традицію, кожну річ, що ми робимо, що співаємо, що танцюємо, що славимо. Ось так. І ось, власне, у цей світлий день нині, ото захотілося і згадати, так, цей світлий обряд. Ну що ж, надіюся, що ви вже задумалися, що вам треба, якої заможності, якого ви облуччя,
такого достатку, такого багатства, так, яких сил, мудрості. О. Тож, аби народ наш відродився в цілій славі своїй, очистити той цей бредот і нечисті чужородство, чужовір'я, невігластва. Як і тисячі років тому, промовляємо. Вічу це від рода Всевишнього, жива Всебожа прийди. Силою своєю зціли, силою своєю благослови, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю наповняємося. Святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. То прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного села. Живі матінці, слава. Слава живі, слава.